Хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. Сьогодні ми нагадуємо про смерть Господа Ісуса. І так написано в Першому Писані до Коринфян, в 11 розділі 26 вірш. Бо скільки разів їсте хліб цей, чашу, що п'єте, смерть Господню звіщаєте аж доки Він прийде. Сьогодні якраз цей день, коли ми. Маємо чашу, маємо хліб і нагадуємо про смерть Господа Ісуса Христа. Кожний раз, коли ми участвуємо в причасті, проповіді Божого Слова і наші думки повертаються в той час, коли Ісус Христос був на землі і Його служіння приходило до завершення. Приходило до самого основного. До чого, для чого він прийшов на землю? Це спасіння всіх людей. Як можна було тебе спасти і мене, друже мій дорогий? Як можна було спастися? Яким шляхом можна було б спастись? Для євреїв, для язичників? Як можна було б спастись? І люди шукали різні методи, різні шляхи. І по сьогоднішній день. Знаєте, виникають нові і нові напрямки, шляхів для спасіння людства, для спасіння людської душі. Але на весь світ в свій час заявив Син Божий Ісус Христос. Він сказав: Я є дорога, я є правда, я є життя. Слава Господу! Він про це заявив. І немає іншого імені під небо. На основі Божого Слова ми розуміємо про те, що відкрився цей шлях до Господа, нагадуючи про його смерть і його страждання, я хотів би так трошки забігти наперед і подивитися, що відбувалося в храмі. Храм він залишався, знаєте, священники, священодії, воно все якби відбувалося за часів Господа і Ісуса Христа. Але воно не мало тої слави. Воно не має лотеї сили. Чому? Тому що там вже не було Господа. Можете, може, ви не згідні зі мною, не знаю. Але там вже не було Господа. Чому? Там були люди, там були обряди, там було все. Але Господа там не було. І ось за днів Господа Ісуса Христа, коли Він приходив в храм, йому приходилося. Два рази звільняти храм від всякого непотребу. Те, що не мало бути там. Люди туди занесли. Це способність людини, яка живе в плоті, в тілі. Знаєте, все більше і більше ну, на, нагромаджувати в собі якийсь такий, ну я би сказав, зрозумілий, негативного чогось. Або гріховного чогось. І ось вони, знаєте, дозволяли все більше і більше якийсь прояв плоті, чим духа. І Христос прийшов, каже, дім мій домо молитви наречеться. А ви з нього що зробили? Верте прозбійників. Це не має бути так. Не має бути так в храмі, не має бути так в домі молитви, не має бути, брати мої і сестри, так в нашому серці. Можете сказати амінь. Не має бути в нашому серці так. І ось коли ми <кій> говоримо про цей важливий момент в житті. Взагалі людство. Ми бачимо в храмі завіса, яка розділяла. Храм Святе святих від святого вона роздерлася. Не стало вже різниці між святим святим і святим. Стало одне ціле, відкрите стало все. І це для людей було незрозуміле сам той, хто, знаєте, повелів повісити цю завісу, сам він її і роздер. Сам її розділив, сам упразнив тілом своїм. Алілуя. Там на Голгофі він сказав: звершилося. І це він зробив для вас і для мене. Бо скільки разів їсте хліб цей і п'яте шаши цієї смерть Господню звіщаєте аж доки він прийде. Брати, і сестри, ми живемо в такий час, коли говорити або дивитися на смерть, слухати про смерть стає звичною справою для людей. Стає так само, знаєте, як лікарю. Який кожен день бачить, як люди вмирають. І він починає привикати до цього стану. Я, коли був молодшим трошки, я боявся мертвих людей. Ви знаєте, коли почав бути пастиром, і приходилося багато раз проповідувати на похоронах, я зрозумів, що це людина мертва, яку треба. Який треба служити, це тіло, якому треба служити. Ця людина не може нічого робити. Їй треба, Для неї все треба робити. І ви знаєте, цей страх від мене відійшов. Але ніколи не можу змиритися з тим, що молодші помирають. Коли старші, це звично. Але коли молодші, і коли в такому віці потрібно проповідувати десь на, на кладовищі чи дома. Щось говорити для людей слово, говорити, знаєте, до тих, хто слухає до рідні, я ніколи не можу змиритися, як, Господи, що я можу сказати? Що я можу сказати? Але скільки сьогодні людей сидять біля екрану, телевізорів, комп'ютерів і дивляться на вбивство кожного дня. Скільки сьогодні придумано різних ігор? Комп'ютерних для того, щоб люди не тільки дивилися, а були б учасниками вбивства. Скільки сьогодні трагедій на землі через новини, коли говорять про те, що відбувається на землі? І ось це постійно, постійно для людей говорять і преподносять. І вже можливо, навіть коли якась собачка чи котик на вулиці помер, ніхто навіть не звертає уваги. Можливо, якась біль чужа, коли людина кричить про допомогу, вона стає буденною і одна із тисячі, можливо. Хтось умер, це одна із таких подій, які відбулися сьогодні. Так має бути. Що стається з людством? Що відбувається сьогодні з людством? Ви знаєте, на протязі всього історії людства люди, коли наверталися до Бога, в них було благовіння перед Порцем. І знаєте, все ж таки вони дорожили життя. Але приходить деякий час, коли гріх починає руйнувати. І вже вбивство, жорстокість стає буденним і навпаки, ще люди цим захоплюються, вони видові хочуть. Згадайте, часи раннього християнства, коли амфітеатри були заповнені людьми, які спокійно, знаєте, вирішували долі людей або дати їм життя, або дати вмерти. Вони дивилися, як звірі знищували людей. Євангеліє від Луки. 23 розділ. 33-й віршом. І як прийшли на місце, що зветься череповищем, то там розіп'яли його та злочинців одного праворуч, а іншого ліворучнього. І Ісус промовив, Отче, прости їм, бо не знають вони, що роблять. І стояв народ, дивився. І стояв народ, дивився. На що дивився народ? І які почуття? Переповнювали цих людей. Стояв народ і дивився. І стояв народ, дивлячись, насміхались над ним і їхні зверхники, кажучи, інших спасав. Нехай спасе себе, коли це Христос, вибраний Божий. Насміхалися з нього і воїни, які підходили і подавали йому оцот. та й казали: Коли ж ти є цар юдейський, то спаси себе самого, був і надпис над ним грецькою, латинською і єврейською мовами: це цар юдейський. А один із розп'ятих лиходіїв лихословив його, кажучи, коли ти Христос, то спаси себе і нас. А другий злочинець докорив йому, кажучи, і не боїся ти Бога, коли і ти. На таку ж саму кару засуджений, та ми справедливо засуджені за те, що коїли приймаємо, а цей нічого недоброго не зробив. І сказав він до Ісуса: Спогляни, спогадай мене, Господи. Як прийдеш у царство твоє. Ісус відповів Йому істинно кажу тобі сьогодні зі мною будеш у раю. Яка картина? Брати мої і сестри, сьогодні нас Писання побуджує, спонукує нашою вірою піти на Голгофу і встати серед тих людей, які там були, стати і подивитися. Стати і дивитися, побачити того, хто був розп'ятий за тебе. Кого ти там будеш бачити? Бачите, ці люди бачили. Серед того, хто вісів Ісуса Христа, вони в своєму серці вважали, що це один із тих розбійників, бо він зарахований був до них. Вони злословили, насміхалися. Вони насміхалися над ним, як над сином Божим, насміхалися над ним, як над царем юдейським, насміхалися над ним, як над людиною, насміхалися, принижували його. І, дивлячись на нього, вже немає було куди принижувати більше. Порване все тіло. Знаєте, скрувавлене, збите. Знівечене, опльоване, надітий в терновий вінок, пробиті руки і ноги цвяхами римськими. І ось там вісячи на хресті, син Божий, лиця якого не було, можна було впізнати, він висів. Він бачив вас там чи ні. Серед тієї толпи. Він бачив мене серед тої толпи. Він бачив, що ці люди роблять. І він сказав: Отче. Що? Прости мені, прости тобі. Він мав прощення для тебе і для мене, дивлячись на, ту, на на тих людей, які оточували або були біля Христа, дивлячись на 20 століть вперед, Він бачив тебе і мене, що ти можеш стояти серед тієї толпи і колись насміхатися, можливо, плювати, можливо, знаєте, говорити недобре в лице Бога. Але на все, на всі віки, було сказано найважливіше слово, яке сьогодні діє. Отче, прости їм. Алілуя! І він сьогодні сильний простити всіх, хто приходить до нього. Хто приходить до нього, він сильний простити. Я хотів би, щоб ми не стояли байдужими сьогодні. Нагадуючи про смерть Господа Ісуса Христа, згадайте, що зробив для вас Господь. Згадайте, що відбулося вже в вашому житті. Якщо ще нічого не відбулося, ви згадуєте, що Христос, і ви вірите в те, що Христос для вас це зробив. Прийміть Його як свого Спасителя і Господа і слідуйте за ним. Якщо вже це відбулося, згадайте, що, як Господь вас провадив як Господь вас смилував, як Господь вас любив, терпів, знаєте, і благословляв. Згадайте це, коли ви згадуєте про смерть Господа Ісуса Христа, бо не було іншої ціни, не було б іншого шляху, щоб спасти своє творіння, людство ціле. І Господь, Отець Небесний, віддав улюбленого Сина свого. На страждання, на смерть як акція, який був закланий за наші гріхи, щоб нас оправдати, очистити і освятити і поставити перед собою. Слава нашому Господу! І тому, брати мої сестри, сьогодні ми будемо нагадувати про смерть Господа через цю видиму заповідь. Ми розуміємо, що Він поєднав собі. Він поєднав собі, він з'єднав нас. Він відкрив той шлях до Бога, і Він дав нам можливість, знаєте, не через посередників людських, не через посередників тимчасових, не через жертви тимчасові, але через вічного первосвященника, через єдину жертву, через сильну кров сьогодні мати доступ до Божої благодаті, в якій ми сьогодні стоїмо. І хвалимося. Аллилуйя! Слава Господу! Ви спасені, брати мої сестри. Ви тепер діти Божі. Ви тепер народ Божий, ви є церква Господа Ісуса Христа. Ви є ті люди, яких маєте майбутнє, ви маєте спадщину в Ісусі Христі. І сьогодні ми за це ми якраз це і засвідчуємо, беручи цей хліб. І беручи цю чашу. Тому що, як сестра розказувала вірш, він в нас пробуває, а ми перебуваємо в ньому. Хай Бог благословить всіх вас, Встанемо для молитви.